природа храм живий, де зронюють колони бентежні стогони і неясні слова. Там символів ліси густі, немов трава. Крізь них людина йде, і в них людина тоне. Всі барви й кольори, всі аромати й тони зливаються в могуть єдиного єства. Їх зрівноважують співмірність і права. Взаємного зв'язку невидимі закони. Є свіжі запахи, немов дітей тіла. Є ніжні, як губой, звитяжні, молодечі, розпусні, щедрі, злі, липучі, як смола. Як ладан і бензой, як амбра й мушмула, що опановують усі безмежні речі, в них захват розуму, в них відчуттям хвала. Шарль Бодлер, відповідності.